Вітаю глядачів. Сьогодні коротенько подивимось на вантажівку з Автолегенд номер 40, це ГАЗ-6640. Ось така цікава вантажівочка. Я просто зроблю огляд, мені він сподобався. Вам я не знаю, як у вас є своя думка. Ви думаєте інакше, можливо, хтось. Але я б, мені не сподобалось, я б її не купував. Така досить непогана вантажівочка. Фари окремі детальки. Фара прожектор пластмасова. І дзеркала окремі детальки, щітки лобового скла. А все решта. Габарити, повороти, вогні автопоїзда вгорі на кабіні, так ручки на дверях. Це все вилити разом з кабіною. Ось. Салон в автомобілі чорний. На панелі приладів профарбовані, видно прилади. Таким білим кольором профарбовані кермо чорне. За кабіною запасне колесо. Кабіна металева, все решта рама і кузов пластмаса. Гума на колесах досить така непогана. З візерунками з боку. Навіть номер пише, якась серія гуми, напевно. Колісні диски такі непогані. Ззаду стопи профарбовані, вилиті разом. Вилиті пластмасові, приклеєні до кузова. Ось такі вони профарбовані. Є фаркоп ззаду, захисні дуги. Знизу так досить непогано зроблено. Рама пластмасова, як я вже говорив. Газовивідна система та двигун окремими деталями. Профарбовані срібним кольором, все решта чорне. Задній міст, кардани, коробка роздач, баки видно. Знизу досить непогано зроблені. От є написи. Д'Агостіні, ГАЗ-66, масштаб 1:43, Made in China. Ось така досить гарна машинка знизу. Ось. І ще, чим мені сподобалася ця машинка, це перша моделька з Автолегенд, в якої піднімається кабіна. Тут я вже багато бачу відео в Ютубі, одні пишуть, що не піднімається, там ще щось. Не знаю, в мене все добре працює, все піднімається. Ось вона там так фіксується. Ось. Видно двигун, він, правда, не дороблений тут, не повністю, але гарно профарбований іншим кольором і виглядає досить непогано. Ось такий двигун. Вона кабіна фіксується. Ось така досить гарненька машинка. В комплекті був журнал. Ось там різне багато цікавого є. Фотографії, картинки, технічні різні дані. Я не буду довго розказувати. Ось такий. Так що дякую за увагу. До зустрічі. Thank you.